Вітаю вас! Ми ніколи не думали, що в світі є не лише війна в Україні, але відбуваються дуже важливі події, перш за все, на економічній сфері. Я вам пропоную топ-5 найбільш, так сказати, важливих, відомих, значимих фінансових подій, точніше, економічно-фінансових подій, які відбулись світовій економіці в 2022 році. Там вони відбулися, вони вже мали місце, вони вплинули. Але, дивіться, ці події вплинули, ну, в 2022 році, але ж вони продовжуються в 2023. Аж це ж цікаво. Так, я розумію, що це міжнародне фінансове ринок. Я розумію, що це так, ні. Вони впливають і на ринок України, ну, на курс однозначно. Курс гривні впливає, тому що, як би там не було, на наш курс впливає те, що відбувається на міжнародних ринках. Але ще ж дуже важливо, вони показують, куди світова економіка рухається. Це не так все однозначно, як може показатися. Там є маленький нюанс. Я знаю, що тут. Ой, криза, не криза. Ні. От якраз, коли ви подивитеся це відео про топ-5, ви зрозумієте, криза чи не криза. Але... Як ви самі розумієте, це відео в повному обсязі виключно лише для членів клуба економічної мудрості. Я навіть вважаю, для мудрих, воно цікаво. Якщо людина не мудра, відповідно. Тому рекомендую вам стати членом клуба економічної мудрості. Тут посилання все є, там було писання під відео. І, будь ласка, будьте дивитися не тільки оце відео, а багато інших цікавих відео, які стосуються економіки, і де про складне розповідається дуже просто, зрозуміло для всіх. Так що, чекаю вас, спонсори, ну, членами клуба економічної мудрості. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу – саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.